22:00. Росіяни вдарили балістичними ракетами по Дніпру. Вибухи не на жарт налякали жителів. Мам, а ракета сюди не попаде? Ні, не попаде. Уговтується від гучного вечора понеділка Карина. Розповідає, росіяни вщент зруйнували її дім у Великій Новосілці, що на Донеччині. І у Дніпрі не дають її родині спокою. Від атаки у квартирі Карини потріскалися вікна. Дівчина на 7-му місяці вагітності. І ділиться, злякалася за ще ненароджене немовля. Я засипала. Я засинала. Чую вибух. Давай дітей в коридор. Мама кричить, давайте в коридор. Тут спробуй не переживати. У нас вибору немає. Треба тримати себе в тонусі, аби не переживати. А то ці емоції накриють і потім сидіти за голову триматися і плакати. Приїхав з фронту до жінки та дитини Анатолій. Чоловік каже, в момент атаки з родиною були вдома. Болісно на це дивитися. Слава Богу, що тут людей не зацепило так. Вікна це таке ставиться. Хана, що я можу сказати? Я ж кажу, я на сході роблю все, що можу. Повилітали вікна від ударної хвилі у пана Юрія. Чоловік мешкає в будинку понад 60 років. Каже, від уламків врятувала штора. Козли вони є, козли. Перший вибух на кухні вилетіло стекло, другий вибух буквально там через минуту і в залі вилетіло стекло. Через атаку росіян загинув 51-річний чоловік. Ще шестеро людей поранені, одна у лікарні. Внаслідок ворожого удару до міської лікарні надійшов 37-річний чоловік з переломом кінцівки. Він отримав всю необхідну допомогу та перебуває під наглядом лікарів. На місці палали автівки дніпрян, три вигоріли вщент, ще 12 понівечені, пошкоджене підприємство. Також повилітали 17 вікон у дитячому садочку. Я живу тут недалеко. Були дуже сильні вибухи, дуже сильно пошкоджені. Це 9 вікон, а решта – це фурнітура. Але ми всю ніч тут знаходилися, заспокоювали один одного. Постраждали приблизно 15 багатоповерхівок, ще 4 приватні домівки. З понад півсотні вікон понівечені, кажуть у жилсервісі. Наше підприємство робить заміну або ремонт вікон, які знаходяться в будинках. Якщо у мешканців постраждали балкони або друге якесь майно, є така програма, яка називається «Є-відновлення». Представники знаходяться в районних адміністраціях. Будь ласка, звертайтесь туди. Нині комунальники збирають заяви на відновлення пошкодженого житла. Дніпряни ж усувають наслідки прильоту та оговтуються після пережитого. Альбіна Гриненко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».